6.45 на СТВ. Перші ранкові факти четверга. В ОБСЄ розкритикували інсценування українськими силовиками вбивства російського журналіста Аркадія Бабченка. Про це заявив представник цього відомства з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір. Там обурені, що українська влада поширила неправдиву інформацію про життя Бабченка. Такої ж позиції дотримуються і в організації «Репортери без кордонів». А от в Європарламенті з полегшенням прийняли цю звістку і пообіцяли далі стежити за розвитком історії. У Кремлі ж події назвали антиросійською провокацією. Нагадаю, 29 травня ввечері з'явилася інформація про вбивство у Києві російського журналіста Аркадія Бабченка. Та вже буквально за півдоби з'ясувалося, що це було інсценування. Російські спецслужби через посередника в Україні замовили вбивство колишньому учаснику АТО. Інсценувавши загибель Бабченка, українським силовикам вдалося таки затримати замовника. Після появи перед пресою Аркадій Бабченко зустрівся з українським президентом Петром Порошенком. Глава держави подякував російському журналісту за співпрацю з силовиками і доручив надати Аркадієві та його родині цілодобову охорону. Я бы просил не переоценивать мою личность, потому что моя-то заслуга во всем этом крайне небольшая. Работали, сделали. Но я хочу сказать, что вот мне объявили об этом месяц назад, и за этот месяц я видел, как люди работают. На Донбасі біля патруля ОБСЄ пролунав вибух. Сталося це поблизу міста Петровське, за 40 кілометрів від окупованого Донецька. Шестеро працівників місії пересувалися на броньованих автівках, коли неподалік від них розірвався 82-міліметрова міна. Загалом минулої доби зафіксовано, за попередніми даними, 8 прицільних ворожих обстрілів. Бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Луганського, Водяного, Павлополя та Гнутового. Інформації про потерпілих поки немає. Двоє людей поранені у німецькому потязі. Чоловік із ножем напав на пасажира. Інцидент трапився на рейсі, що прямував до Кельна. Двоє чоловіків посварилися. Один з них витягнув ніж та накинувся на іншого і поранив. Коли до місця події наблизилася жінка-поліцейська, яка була в поїзді, чоловік поранив і її. Нападника застрелили. Потяг зупинився на одній зі станцій, де вже чекала поліція. Людей евакуювали, потяг оточили. Постраждалого пасажира відправили до лікарні. Причини інциденту з'ясовують, однак слідчі не вважають, що йдеться про терористичний акт. Перші за останні 18 років переговори між посадовцями високого рангу Сполучених Штатів та Північної Кореї. Держсекретар США Майк Помпео провів робочу вечерю з посланцем КНДР Кім Ен Чхолем, якого називають правою рукою Кім Чен Ина. Офіційно він заступник голови робітничої партії Північної Кореї. Говорили про майбутню зустріч американського та північно-корейського лідерів, попередньо заплановану на 12 червня в Сінгапурі. Нагадаємо, Помпео та Чхоль уже зустрічалися під час візиту американського держсекретаря до Пхеньяна 3 тижні тому. У Білому домі підсумки цієї зустрічі оцінили позитивно. В Україні з молотка піде арештований російський «Боїнг». Лот уже виставили на сайті систем електронних торгів. Літак конфіскували як борг російської авіакомпанії «Трансаеро» за обслуговування та стоянку перед аеропортом «Жуляни». Сума сягала 625 тисяч доларів. «Боїнг» уже в Києві. Аукціон відбудеться 4 червня. Стартова ціна літака – майже 36 мільйонів гривень. Сьогоднішній день святковий для більшості українських учнів, адже по всій країні пролунає останній дзвоник. І попереду дітей чекає 3 місяці безтурботного життя. Щоправда, відпочинок чекає не на всіх. У 200 тисяч 11-класників попереду вступні іспити у виші. До речі, цьогоріч це найменша кількість випускників за всі часи незалежності. Загалом урочисті лінійки пройдуть приблизно в 17 тисячах загальноосвітніх закладах. Щоправда, останній дзвоник в Україні лунає двічі. В одних школах він вже був 25 травня. А в інших сьогодні 31-го. Парасольки та головні убори – ці предмети гардеробу сьогодні неабияк знадобляться. Щоправда, доведеться ховатися не від дощу, а від спеки. На заході країни синоптики обіцяють плюс 27, плюс 29. Такі ж позначки на своїх термометрах побачать фактично жителі всієї країни, крім жителів півдня. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині слід очікувати аж 33 градуси тепла. У столиці збережеться суха та сонячна погода. Температура коливатиметься від 28 до 30 з позначкою плюс. We'll be right back.